Денис, вас першою, ну, в сенсі команду, тепер можна привітати із виходом в Лігу А, в півфінал. Не, ну, звісно, можна привітати, тим більше в такому матчі проти такої сильної команди, як Скидка. Ну, задача була не тільки, звісно, сьогодні вийти, і як би желательно постаратися відцепити цей колектив, тому що в будь-якому випадку можна попасть с ними сразу в полуфинале, а там команда такая подобранная, очень качественные футзалисты, и в полуфинале, конечно, нежелательно с ними встретиться. Ну, я вам скажу так, что багато хто взагалі бачив фінал Ліги А в майбутньому Артур Мюзик Скидка, як варіант. Відчепити, але, в принципі, питання ще не вирішить, мають можливість потрапити. І якщо ви займете перше місце, то а Скидка четверте, то ви і отримаєте команду в півфіналі. Ні, та все, що угодно може, звісно, пройти, але шанси сьогодні їхні понизились. Звісно, все залежить від них, але шанси їхні сьогодні однозначно понизились. Ну і плюс ви ж самі розумієте, що коли в матчах за 6 очков проигрываются матчи, то по команде это так бьет психологически. Ну, по игре вас влаштовала ничья? Да не, ну как ничья? У нас премия за победу другая, чем за ничья. Поэтому, ну как можно выходить на игру и думать о ничье? Нет, нас устраивала только победа. И других результатов, ну, мы не рассматривали. С перемогой. Спасибо большое.